Вітаю вас. Ми повернулися після новин та реклами. Мене звати Юлія Стафурова. Ви дивитесь основний інформаційний вечір області. Сьогодні у першій частині ми говоримо про оздоровчу кампанію, причому не лише дітей, а й дорослих. У нас є гість у студії Світлана Лукомська, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас на нашому дуже ефірі. Приємно, доброго вечора. Так, і одразу, власне, в мене є перше питання. В понеділок така була інформація про те, що в Миколаївській області потруїлися діти з Кам'янця-Подільського, які поїхали туди на відпочинок. Міська рада проплатила цей відпочинок, 40 дітей, база «Салют» називається. Якісь є ще подробиці цього інциденту? Що, власне, сталося? Ну, в цілому, міський голова терміново, як знав про ситуацію, яка виникла проблемна, на мене вийшла моя колега з Миколаївського, директор департаменту соціального захисту населення, дійсно пояснила про ту ситуацію, яка склалася. Ну, вже на ніч виїхали однозначно працівники Кам'янець-Подільського міськвиконкому для того, щоб забрати дітей. На сьогоднішній день вони лікуються в обласній лікарні, стан їх достатньо задовільний, тобто, слава Богу, ніяких трагічних ситуацій немає. Десь щось їли не свіже або в апетит, або ще щось. Тобто є проблеми, скажімо так, з якістю харчування. Тобто це що, антисанітарні умови були? Чи ну, зараз з'ясовується, комісія? Ми ще не маємо ніякого результату. Однозначно ми контактуємо з'ясувати чого. Чому? Тому що в подальшому, тільки ж розпочався оздоровчий сезон, ми маємо знати, як далі діяти. Тому що в цілому в області 48 тисяч діток сьогодні якби потребують оздоровлення і хотіли би, можуть бази, які є в області, оздоровити таку кількість дітей. Це навіть не половина. Угу. Це є 195 таборів шкільних, пришкільних, ті, які є і якими піклуються галузь освіти. Крім того, однозначно є табори, які є обласного значення, тобто ті, куди можуть відпочивати дітки з любого району, але це є дійсно і видатки як обласного бюджету, так і місцеві бюджети. Ми, наприклад, досить принципово провели колеги обласної державної адміністрації по підготовці до оздоровчого сезону, кампанії. Да. В цілому перед тим проведені були спільні об'їзди, це не їхала кожна окрема служба, наприклад, МНС окремо, санстанція окремо, кожен якби вимагає свої вимоги, ні. Ми їхали комісійно. Ми бачили кожного члена комісії, ми чітко бачили, що член комісії пред'являє ті вимоги, які вимагає законодавство. І вже на колегії ми тоді дали термін 10 днів ще скасувати ті всі недоліки. І на сьогоднішній день 8 таборів можуть приймати 8. І вже розпочати. Все ж таки 8. Да. Маківський теж долучився, ні, так? Ні, я перепрошую, 7, крім 7. Маківського. Маківський угу. був в частині 8-го, якби Маків не оздоровлює дітей. Да. Угу. Ось. Тому на сьогоднішній день ми дійсно об'їздили ці всі табора, і за місячний період оздоровчої кампанії, добрий час сказати, випадків негативних немає. Тобто всі залишилися задоволені. Крім того, на протязі цілого року, на протязі не тільки 3 місяців літа, але весь період, дітки мають право оздоровитись в піонерських в таборах, вивчити по привичці, да, завжди, в таборах «Артеки Молода гвардія». Це є видатки державного бюджету, тут є вимоги як безкоштовного, так і з доплатою. Це для талановитих дітей, талановитих, так? спортсменів, да. Там має на увазі 20%, це якщо дитина має якісь перемоги в міжнародних змаганнях, всеукраїнських, а 30%, якщо це обласні, якщо це досягнення на рівні району міста, то це доплата йде 50%. Скільки у нас таких діток, які відпочивають ну, найбільших і найкрутіших таборах? Кожен місяць ми відправляємо в середньо плюс-мінус 150-180 чоловік. До Артеку да. і молодої Да, до такої молодої гвардії. Ось тільки багато талановитих діток обдарованих. Слава Богу, є. Є. Крім обдарованих і талановитих, це не з благополучних сімей дітки, це з багатодітних сімей дітки. Тобто, соціально фактично, да, фактично ми 2 відправки в місяць робимо кожен місяць. Маємо честь таку в цьому році ці функції передані нам. І ми, звичайно, перший ком блінкомом, тому ми надзвичайно насторожено до того всього відносимося. Допустима вартість на сьогоднішній день молода гвардія – це 9700, Артек – це 10400, тобто навіть якщо доплата там йде 20-50%, вони все рівно є вигідніші, тому що якщо ми пробіглися по сайту комерційних піонерських таборів,
то ну, надзвичайно було мені цікаво, написано, якщо ви проплачуєте зразу і наперед за місяць, то ви будете мати 200 доларів скидки. Думаю, яка ж вартість? Тоді, як я читаю, то 1200 доларів вартість оздоровчої путівки на 18 днів. В Україні, звичайно, в Україні. Табори, але там повишене вивчання англійської мови, там якісь кружки, нішеві. Все інше. Да. Тобто, в цілому, я думаю, що ціль оправдує средства, але не кожна сім'я однозначно таке собі може дозволити. Ну, це дуже дорого. Да. На сьогоднішній день, крім Артека Молодої гвардії, крім цих 195 таборів, які сьогодні функціонують в області, шкільні, пришкільні, там інші, да, ми ще оголосили тендер відповідно до видатків, які виділив обласний бюджет. Це 5,5, 5,4 мільйона коштів. Це йде заклади, які є на території області, і ті, які є на приморській території, щоб діти могли оздоравлюватися на морі. На сьогоднішній день ми вже маємо результати тендера, тому що ну, от той самий Кам'янець, от ви бачили, да, що є результат негативний. Так. Але всі кажуть, що дійсно пройшли через систему ProZorro, виграли тендер та чи інша особа. Умови, а що ж таке вигідні умови? Ми коли почали стартову кампанію, да, то ті табори, які функціонували в минулому році, вони сказали, ми привикли, що денна потреба нас фінансували 200-250 гривень. А що ж це можливо? Це, ну, ми взяли середню по нашим будинкам-інтернатам, де у нас літні люди, і у нас виходить 400 і більше. Потім, слава Богу, міністерство нам на наш запис сказало, що дійсно середня в цьому році має бути не менше 400 гривень. І тому ми оголосили тендер, щоб вартість путівки була не менше обласна 7,5 тисяч гривень і 8,5 на морі, враховуючи, що це море, і плюс доставка за рахунок тої особи, яка виграє тендер. Але ми прописали вимоги, що це має бути туалети в кімнатах, що це мають бути кондиціонери, що це має бути чотирьохразове харчування. Хоча ви розумієте, що крім того, що оголошується тендер, крім програм цієї програм ProZorro, наші є звернення, право кожен має обжалувати в антимонопольному комітеті. І тому в нас був зірваний один тур оздоровлюючої кампанії в таборах, які знаходяться на морі. І оскарження було, що ми ущемляємо дії да, і створюємо неконкурентні умови для таборів, які є на Хмельниччині. Ми теж зробили опитування школярів, де вони хотіли би більше відпочивати. І дійсно, діти називають ряд, ну не буду рекламувати, ряд закладів, які дійсно сьогодні забезпечують як культурно-масову роботу, так і хороше харчування, так і всякі розважальні заходи. Ось. І все ж таки на сьогоднішній день ми вже маємо перший результат. 5 липня ми підписуємо вже угоду, виграла лісова пісня в місті Кам'янець-Подільському табір цей тендер. Ось антимонопольний комітет не підтримав, якби не позитивно розглянув звернення тих таборів, які б вимагали умови другої і третьої категорії. Тобто ми безпосередньо брали ті, які мають ліцензію на надання послуг першої і вищої категорії. Другу, третю ми відхилили. Тобто, другу, третю – це, будь ласка, хочете місцеві бюджети, закуповлюєте такі табори, будь ласка, якщо є така можливість, є таке бажання, їдьте в такі табори. І зараз очікуємо ще по Одеській області. Зараз ми працюємо, завершені теж процедури, є 10 днів на обжалування, тобто, якщо за цих 10 днів не виникне яке питання, то теж ще один оздоровчий табор буде в Одеській області, де теж нормальні умови і є всі ті вимоги, які прописані в тендерних пропозиціях. Стосовно вимог, от коли я читала цю інформацію про отруєння дітей в Коблєво, оця база «Салют», вони ж теж були ліцензійованими, правильно? Але були фотографії самих дітей, там, де облуплені вікна, страшенні оці рукомийники. Це і є, це другий, третій, категорія, друга, третя категорія. Не перша, і вище. Там, де обов'язково має бути побілка, відповідна мебель, не двох'ярусні кровати. Але ж ліцензія є, тобто і в таких в нас можна, виявляється, звичайно, відпочивати. Якщо, до прикладу, це, ну, мені батьки... нагадує, пам'ятаєте, в цього Булгакова було «Майстер Маргарита», так, риба третьої свіжості. Так. Оце щось на зразок цього. Але, ну, розумієте, не кожна сім'я може собі дозволити високого рівня. Але, ну, тут приїхати нездоровим, але хворим.
Але Ну, по-перше, це грошима. навіть є безкоштовні путівки в цілому, тому що закупляють місцеві органи виконавчої влади. Але теж мене це дивує. Чому? Тому що ще декілька років назад чітко до областей довідався відсоток. Наприклад, до 50% дітей оздоровити, кошка не ходи. Все. Угу. На сьогоднішній день, слава Богу, такого відсотка немає. Тому ще раз кажу, що мені нелегко далося те, що ми виписали в тендерній документації перша і вища категорія. Ви ж розумієте, що в цьому місті ми всі один одного знаємо, і кожен шукав речаги впливу, але, ну, дай Бог, бо ніхто не виключає, що і вищі, і перші категорії можуть бути якісь на сонці просрочені продукти. Да, тому завжди прошу, щоб тобто все тут, було так, і як було. Тобто тут це лотерея? Ну, звичайно. Ну, так, як все, так і вдома. Вчора зварила борщ, вранці поставила в холодильник, вечором дитина каже, буду їсти борщ, відкриває, він здувся. Все. Не поясниш. Тобто, ніхто нічого не виключений. І да. таке буває, але, на жаль, тому, коли це... Да, тому просто пропоную всім батькам, всім, хто хоче оздоровити своїх дітей, ви можете звертатися в управління соціального захисту за місцем проживання. Це для отримання путівок Молоду гвардію в Артек. Також саме з 5 числа в нас буде один із одеських таборів і лісова пісня. А всі шкільні і пришкільні, це ви звертайтеся, будь ласка, в місцеві органи влади, тобто безпосередньо відділи освіти. Якщо в управління соціального захисту, я думаю, колеги між собою знайдуть спільну розмову і допоможуть вам правильно вибрати той піонерський, господі, що ж таке, оздоровчий табір, да, де, ну це спомінання з дітством, літа, лагер, це не такі піонерські. Да. Тому є всі можливості, ще раз кажу, 48 тисяч дітей готові на сьогоднішній день оздоровити і дати можливість відпочити. Хто ще має право на оздоровитися коштом держави? Давайте ще раз про це проговоримо, так, які категорії мають право на... Дитяча категорія? Так, так, діти, діти. Це є одаровані діти, це є діти, які мають перемоги не тільки там в спортсмени, але ж які там співають, діти, які співають, творчі колективи, науковці. Науковці. Тобто цілий перелік, є безпосередньо перелік, я можу вам його зачитати, да, зараз хвилиночку. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, здатні до самообслуговування. Діти, один з батьків, який загинув або поранений був в зоні АТО. Діти, один з батьків, який загинув під час масової акції громадського протесту. Діти, які проживають в населених пунктах, розташовані за лінією зіткнення. Рідним дітям батьків-вихованців, які прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу. Ну, це крім талановитих дітей. Тобто це цілий перелік, да, фактично всі вразливі верстви населення і талановиті діти. Окрім того, що діти можуть оздоровитися, ще й можуть оздоровитися дорослі. Однозначно. Так само йде мова про ці пільгові категорії і переселенці, да. і атошники. Тут як? Ну, скажу так, діти можуть оздоровитися, ми з вами говорили про літнє оздоровлення, да, але якщо в нас є хворі діти, вони мають право на лікування через органи медицини. Да. Тобто, якщо дорослі оздоравлюються через органи соціального захисту населення, то діти, які мають серйозні, скажімо так, вади здоров'я або народжені дітки з інвалідністю, то це більше до 16 років, да, вони лікуються і реабілітуються, це залежно від того, від профілю закладу, через органи охорони здоров'я. Ось. Разом з тим, на сьогоднішній день ми і маємо по такій програмі через Міністерство соціальної політики, ми знаємо центр Козявкіна, інші центри, де теж батьки мають право звернутися в органи соціального захисту населення. І я хочу дуже звернути на це увагу, тому що ми сьогодні отримали більше 1 600 000 гривень, і, на жаль, ми тільки 1% використали цих коштів. Тобто їх треба обов'язково засвоїти. Завтра селекторна нарада, да, тому я користуюся нагодою, і просто знаючи, закликаю. Що і по місту Хмельницькому, і в цілому по області, да, якщо дитина, маючи дитячий церебральний параліч, інші такі проблеми, тобто опорно-рухольного апарату, ви маєте право звернутися в управління соціального захисту населення і скористуватися теж безкоштовним путівкою на реабілітацію. Ну, да. Я знаю, зокрема, що в центрі Козявкіна там досить такі
ціни кусючі. Досить високі, да, але міністерство це передбачить, тому що є потреба однозначно. Щодо дорослого оздоровлення. Однозначно до дорослого оздоровлення є також постанова Кабінету міністрів України номер 200, в якій чітко розписано, які категорії мають право на оздоровлення. Однозначно, перевага надається особам, які є учасники Революції Гідності, учасники АТО, учасники інтернаціональних військ, то є ті особи, які мають статус, відносяться до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту населення. Які тут вимоги? Ну і плюс категорія чорнобильців, так? Які тут вимоги? Значить, особи, які мають статус учасника бойових дій, або, звичайно, особа, яка має групу інвалідності, основний документ, який є, це є довідка О70У. Це є профільна довідка, де лікар пише за станом здоров'я, куди людина може, повинна їхати оздоровлятися. Чому це є обов'язковий документ? Тому що кожна людина, яка заходить в мій кабінет або в кабінет спеціаліста в літній період, всі хочуть на море. Але в одної людини якісь проблеми з щитовидкою, другий з тиском, третій з сердечно-сосудинною. Тобто, особлива проблема це з особами, які мають статус постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тому що дійсно люди, які мають радіацію в собі більше, ніж потрібно, і сонячні промені йому проти протипротипоказано. Да. Тому законодавством чітко виписано, що є довідочка О70У, з якою людина має звернутися в управління соціального захисту за місце проживання. Хочу всім сказати, що якщо навіть сьогодні прем'єр-міністр сказав, що на 50% буде скорочені органи державної влади, тобто апарати ради адміністрації, то крім органів соціального захисту, тому що розуміє то навантаження і кількість людей, яка йде в органи соціального захисту. Тому з цією довідкою приходить людина. Велика перевага, чого нам вдалося добитися за останні 3 роки, що міністерство не здійснює централізовану закупівлю, а приходять кошти в область. До прикладу, на нас сьогоднішній день прийшло, да, на сьогоднішній день це є майже 2 мільйони, там 1 900 000, але це є видатки коригування бюджету в грудні, в вересні і в грудні, тобто додатково кошти ще зайдуть, тому що ми до 15 липня, листопада маємо міністерство подати потребу, скільки на наступний рік нас люди будуть, мають такі довідочки, перебувають на обліку. Планування. Коли людина вже отримала показник, їй дається право обрати санаторій на території України. Тоді надсилається договір між управлінням соціального захисту населення і цим санаторієм. Коли санаторій повідомляє, коли він може прийняти людину, в 10-денний строк людина має бути повідомлена про те, що в такий-то період, якщо людина не може їхати, вони теж постановують чітко, навіть виписано, ми дуже просимо людей повідомити, тому що це йде договор на відповідну людину, і буває так, що сьогодні не можуть в Ярмолинецькому районі, а тут буде людина їхати з Хмельницького району. Да? Тому, порядок живої черги. Тому в середньому вартість йде 7300 санаторно-курортної путівки, і вона передбачена на 18-21 день. Якщо є категорія людей, які мають порушення опорно-рухального апарату, тобто спінальники, або там враження хребта, хребта, да, то в такому випадку оздоровлення триває 35 днів. Крім того, визначено постановою Кабінету міністрів щодо супроводі. Якщо лікар пише, що за даною хворобою людина має право на супровід, то дається путівка на 2 особи в такій ситуації. У нас дуже виникає часто ситуація, що спинальники не мають права на супровід. То тільки йде відшкодування коштів членам сім'ї, які людину туди завозить і за нею приїжджає. Тобто відшкодування цих коштів здійснюється. Але санаторії спинального профілю, вони дійсно мають відповідні механізовані засоби, раз, по-друге, обучений персонал. І дійсно вони дають можливість членам сім'ї, які доглядають лежачого хворого, тож цей період відпочивання. У всякому случаї, за тривалий період роботи в соціальній сфері у нас не було жодного скандального випадку, хоча кожна людина, коли розуміє, що спинальника треба віддати в санаторій, як це я з ним не піду, хто ж буде доглядати, а може не так і сяк. Але, слава Богу, в цілому все відбувається добре. Тому ще раз кажу, є лікар, ну сьогодні є в нас довід, боже, як називається правильно лікар, недільничий, а як зараз? Клінічний терапевт, сімейний лікар. Сімейний лікар, да, який визначає профіль санаторія, людина подає, учасники бойових дій, інваліди війни, вони мають право щороку. Так. А особи, які не мають групи інвалідності або інваліди загального захворювання, 1 раз в 2 роки.
Ось, однозначно перевага надається інвалідам війни. Відшкодування. Дуже часто приходять люди і кажуть, якщо я не поїду в санаторій, чи мені буде відшкодована сума? Да, є наказ Міністерства соціальної політики, але я всім звертаю увагу, що це дуже низька сума. Це десь в середньому 350 гривень іде відшкодування коштів за невикористану путівку. Тобто, якщо тебе за цей період не оздоровили, значить ти маєш право отримати, записати заяву, що ти відмовляєш. Тобто, не повну суму, не цих 7300. Ні. Чому проводили експеримент на Одії Заблисти? Получалось так, що людина не оздоравлювалась, кошти забирали і використовували за тими призначеннями, куди людина вважала правильно потрапити ці кошти. Як зараз в цій діємі дехто робить. Да. Тому десь міністерство чітко визначає адресність, де можливо людям дати коштами, а де все ж таки надавати перевагу в оздоровленню в такому випадку. Тому я не скажу, що ми можемо задовільнити повністю. От нас десь 380 чоловік перебуває на обліку серед категорії учасники бойових дій, які мають, знаєш, переваги. Да, ні, це не військовослужбовці. Військовослужбовці, вони через відомственні санаторії. Угу. Да. Це ті особи, які цивільники перебували десь в військових зонах і мають право на оздоровлення. Якщо це є відомчі, то вони мають взяти довідочку з свого лікувального закладу, тобто з поліклініки чи з госпіталя, що вони не отримали пільгову путівку, тоді ми можемо розглядати і теж забезпечити таку особу путівками. Але в цілому десь від потреби відсотків 80 нам вдається все ж таки отримати кошти. Да, однозначно, ще в чому проблема? Ми ж розуміємо, що перший квартал фактично кошти не приходять в область. Вони приходять, починають десь в березні, в квітні місяці. Потім йде коригування бюджету в вересні місяці. Знову приходять додатково кошти. Єдине, що оздоровчий процес має закінчитися до 15 грудня, тому що людина, яка приїжджає з санаторію, вона має принести договір і акт виконаних робіт. Але фактично доросле оздоровлення триває цілий рік, круглий рік, так? Немає такого, як для дітей. Да. Три місяці, скажімо, а тут… Фактично скажу так, що от з 15 грудня і хай січень місяць, а так з лютого по 15 грудня він триває без зупинки. А оця от сума 7300, так? А якщо, наприклад, людина хоче якісь кращі умови, вона може дофінансувати сама? Ну, офіційно договір підписується між департаментом, управлінням і центром, і оздоровчим закладом на таку суму. Якщо є такі можливості, якщо ти якісь там умови, да, вони нас не стосуються. Чому? Тому що ми в органи казначейства маємо подати договір з тою сумою, яка чітко зафіксована. Кожний рік міністром соціальної політики підписується окремий наказ. І в наказі чітко визначаються категорії по всім профілям. Тобто тут, я вже не пам'ятаю, брала я з собою на всякий випадок, ні. Визначається просто вартість для кожного напрямку. Да, це. Тобто це індивідуально, все ж таки адресність тут. Да. Якщо психологічна працює. Реабілітація, до прикладу, да, особи, то тут взагалі йде поденний розрахунок. Якщо це дві особи, 86 гривень. Якщо це три особи, там в залежності від профілю і в залежності від складності. Проблеми потрібно вирішити. Да. Але в цілому, ну я ж кажу, ми мінімум три рази в рік запрошуємо учасників АТО, громадської організації, чорнобильців, збираємо учасників інтернаціональних війн. Немає такого, щоб хлопці кричали, що все погано. Однозначно є проблеми, але в цілому достатньо непогано ці програми фінансують. А ще й дуже добре, що дійсно найбільшу проблему було – це санаторії місцевого значення. Ми сьогодні з Сатанов, люди хочуть спокійно їхати, прекрасно договор заключили, підписали, поїхали, відпочили. Да, бо я хотіла спитати, а скільки у нас саме місцевого значення в області є таких санаторій, які надають допомогу? В цілому, в общем, практично тільки Сатанов. Тільки Сатані, ну, там, де? Більше поки що нікого. Водички нічого купити, немає. Там. Да. Угу. Да. Я зрозуміла. А стосовно переселенців? Чи переселенці можуть право да, мати право на… тимчасово теж вони теж оформляються. Вони подають в управління соціального захисту за місцем теперішньої реєстрації. Да, тобто вони теж… Тобто, в принципі, цілком реально в нас зараз в Україні оздоровити і дітей, і себе, якщо ви дійсно входите до категорії, які перерахувала Світлана Іванівна, оздоровитися коштом держави або хоча б частково коштом держави. Так? Да. І, як ви вже чули,
гроші є, потрібно тільки звертатися. Особливо, я ж кажу, ті, які мають хворих діток на церебральний параліч, ті, які би хотіли оздоровити в Козявкіна, на сьогоднішній день ми дійсно використали 1%. Ми підписали 2 акта виконаних робіт лише. І заключили лише 10 договорів з реабілітаційними центрами. Тобто ще вільних місць вдосталь встигнуть усі. Будь ласка, звертайтеся до своїх управлінь соціального захисту, захисту за місцем населення. Реєстрації. Да. Час наш, на жаль, збіг. Дякую, що до нас завітали. З нами була Світлана Лукомська, директорка департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Ми йдемо на коротку рекламу, буквально за кілька хвилин повернемося. Не перемикайте, далі теж буде цікаво.